Я не ризикнула англійською мовою, стільки гарних носіїв мови тут. І, nevertheless, I speak English sometimes, but more I use Ukrainian English. That's why I'm presenting in Ukrainian. Я хочу сказати вам, що я була дуже здивована, коли я зрозуміла, що такий загальновідомий вислів, як «Не виховуй учнів, не навчай ваших дітей, не навчай, не виховуй своїх дітей, вони все рівно стануть такими, як ви. Виховуй себе». І тоді, коли я подивилася в Гуглі, мені хотілося сказати, ну, чиї це слова вам сказати, це виявилося англійське прислів'я. І якщо ми подивимося, запитаємо професора Гугла, він нам відповість, що це є англійське прислів'я. Отже, моя ідея в тому, щоб виховувати і навчати себе. Тому що наші учні і наші діти все рівно стануть такими, як ми. Ви всі знаєте мою сім'ю. Ви всі знаєте багато сімей тут з вас, більше половини. Коли ваші діти або ваші батьки були або початком, або продовжували вашу справу. Ми тут чуємо багато прекрасних прикладів про ваших вчителів. Багато ваших вчителів ви зараз згадали. Дуже гарна була така активіті, що ми згадали наших вчителів. І ми є такі, як вони. Чому мені в житті не хочеться ніколи бути в рамках? Тому що у мене була вчителька російської мови, тоді була совєтська школа. Вона за два речення власної думки ставила максимальну оцінку. Неля Семенова, 4-9 школа тоді. Тому ми були, от так як пан Тод презентував свої види діяльності для підняття мотивації до навчання, так ми були мотивовані в 4-й гімназії теперішній. Тому все життя, мене життя ставить в рамки, а я хочу вийти за ці рамки. Я хочу вам, і парадокс, я вам зараз представлю документ, який називається «Рамка». Професійна діяльність. Ми всі тут зібрані з вами, освітяни, вчителі. Всі ті речі, які ви почули до мене, і які ви почуєте після мене, ви можете легко вкласти на цю платформу, яка є доступною. Адже це є документ Ради Європи, він відкритий всьому світу. В Україні він знаходиться на багатьох сайтах. І він називається CPD, Continuing Professional Development, The Framework for Continuing Professional Development. Українською мовою ми переклали цей документ, і я маю честь бути представником робочої групи, коли ми перекладали цей документ, і я вам зараз розкажу, як ми його розширили і представили на всесвітній конференції TEFL в цьому році в Великобританії. Ось ці речі, про які ми зрештою сьогодні з вами говоримо, це 6 сфер діяльності професійного педагога. І на першому місці ви бачите, що стоїть? Розуміння учнів. Якщо буде імплементований закон про освіту, я не можу казати якщо, коли, тобто він буде мати підзаконні акти, і там є 51 стаття. Про що ця 51 стаття? Це те, про що я зараз хочу говорити. Це є сертифікація вчителів. Ми всі хочемо багато грошей. Для того, щоб ми могли мати на декілька відсотків, десятки відсотків більшу заробітну плату в майбутньому, відповідно до закону, 51 стаття оголошує сертифікацію вчителів. В основу сертифікації вчителів покладена CPD, Continuing Professional Development. Але вона має, на жаль, назву рамка. Рамка. Тому в рамці викладено 6 сфер професійної діяльності вас і нас. І номер один – це є розуміння учнів. В рамці є дескриптори і показники. Descriptors and indicators. Indicators – це є нова річ, яку саме запропонувала Україна.
Тому що дескриптори – це всім відомі види нашої діяльності. Розуміння учнів. Наприклад, ми візьмемо таку сферу діяльності. В розуміння учнів ми можемо вкласти сюди що? Альтернативні види роботи. Так? Ми це все робимо з вами. Ми можемо сюди вкласти підвищення мотивації і різні види діяльності для цього. Це буде розуміння учнів. Ми можемо вкласти сюди інтеграцію навчання, і це буде розуміння учнів. Ми сюди можемо вкласти так само множинний інтелект, і це буде розуміння учнів. Це все закладено в цей документ, який гарно дуже лягає в 51 статтю закону. Я просто подумала, можливо, це буде трошки вам не так весело, але корисно для того, щоб ми собі окреслили шляхи нашого професійного розвитку. Друга сфера – це є те, що ми добре знаємо. Це планування уроків. Я чому можу так говорити? Тому що я здійснювала оте, що написано внизу, евалюація. Я зараз до нього повернуся і в нашому розумінні, як евалюація лягає на цей документ. Тобто планування у нас виходить прекрасно. У нас є різні схеми, ми будуємо наш урок, він є традиційний, нетрадиційний. Він є інтегрований і всякі-всякі різні види уроків, комбінований і так далі. Ось. Тому тут немає проблем для того, щоб вам дуже, ну, скажімо так, багато читати по темі планування. Якщо ми говоримо про організацію уроку, то сюди лягає всілякі речі, які ви, більшість з вас тут молоді, які ви почуєте, почитаєте, ознайомитеся в віртуалі, почуєте від колеги. Тому що ніяких рамок щодо уроку немає. Якщо це урок приносить результат, і ваші учні знають, як вас звати, роблять прогрес, гарно здають незалежне оцінювання. Ви знаєте, наша Чернівецька область в цьому році на 3-му рейтинговому місці по Україні. Я дуже хочу вам всім подякувати за те, що ми на Україні на 3-му рейтинговому місці по результатах зовнішнього незалежного оцінювання. Це офіційні дані. І багато з вас доклалися до цього, а ще більше докладуться. До цієї роботи, яка в комплексі у вас в голові складеться як пазл. Якщо ми говоримо про знання предмету, то отакі події, як сьогодні, вони дуже мотиваційні. Це я говорю українською, а ви цілий день сьогодні працюєте і підвищуєте, і поглиблюєте, і поширюєте ваше знання предмету. Якщо ми говоримо про евалюацію і оцінювання, то між ними є різниця, я не буду зараз глибоко. Єдине, що я можу сказати, що я проводила евалюацію протягом останніх 2 років. Ну, як член робочої групи, мені потрібні були результати анкетування. То евалюація і оцінювання, вони різні між собою, і нехай вас не... Якщо ви зустрінете це слово в українській термінології, це evaluation. Евалюація – це є порівняння, графіки, діаграми, ми ж це все робимо. А оцінювання – це є відповідно до критеріїв оцінювання. От в цьому різниця оцих 2 понять. І так само вони викладені в цьому документі. А керувати вашим професійним розвитком взагалі ніхто не має права. Це тільки ваша особиста компетенція. Ні директор, ні зауч, ні район, ні ОТГ, ніхто. Адже кількість ваших сертифікатів, кількість ваших досягнень, які ви маєте. Одні вішають на дошку, одні на стінку, одні складають в папку. Але я вам усім бажаю, щоб вони у вас були такі товсті, ці папки. Тому що ваш професійний розвиток – це, зрештою, ваша успішність. Якщо ми зупинимося трошки глибше в цьому документі, я вам скажу, він є всюди, ви його потім можете вивчити. Я вам просто показую, хочу зацікавити. То якщо, ви бачите, descriptions and indicators, дескриптори і показники. Якщо ми говоримо про планування, яке у нас на достатньо нормальному рівні,
адже ми вміємо планувати, то тут з'являються такі речі, як в дескрипторі інтеграція учіння і викладання в процесі навчання. Тут з'являються два терміни, я вже довго про них говорю. Термін учіння і термін навчання. Навчання – це з якого боку? Термін навчання – це з боку вчителя. А термін учіння – з якого боку? Учня. І ми зараз закладаємо цим законом і вашою, звичайно, вашою підтримкою, що у нас термін учіння виходить на перше. Нам важливіше, що роблять діти на уроці. Індикатором, показником до цього першої колоночки є такий самий новий термін, яким ми зараз почали оперувати, який занесений вже в наші шкільні програми, очікувані результати. З чийого боку це? З учня чи з вчителя? Очікуваний результат. Учня. Дякую вам дуже гарно. Значить, те, що ми очікуємо від учня, ми думаємо про його учіння. Це зовсім інша річ порівняно з тими 20-річними речами, якими ми оперували, звичайно, ті колеги, які мають більше, ніж 20 років стажу. Ми обіцяємо молоді, що ми міняємося. We change. Я навіть не говорю, що ми try to change. Я говорю, що ми change. Ми міняємося. І гарним індикатором цього показником є от робота такої творчої групи, в яку війшли 10 областей нас там було. Тобто люди з усієї України, так само, як і ви тут представлені. І це є результат нашого колективного розуму. І знову ж таки повертаюся, перше ми сюди заклали, що? Розуміння учня. Ми не хочемо бути такими вчителями. Ми всі знаємо цю картинку, правда? Ми зовсім не хочемо бути як та свічка, яка пояснює про лампу комп'ютером. Тому такі три речі, як учіння, викладання і очікувані результати, це зараз вони закладені в рамковий документ, закладені в навчальні програми і закладені в ваші календарні плани. Бачите, це все система навчання. Для кого ми це робили? Звичайно, для вчителів. Ми старалися зробити це, щоб адміністрація нас зрозуміла. І ми заклали сюди, а тепер я вже мушу це викинути, атестаційні комісії, тому що та сертифікація, яка буде вас чекати, це не є внутрішня атестаційна комісія, до якої ми звикли. Це буде зовнішня центр якості освіти. Ви знаєте, да? Ми всі слідкуємо за новинами. Центр якості освіти, який буде зовсім таки незалежний. Тому атестаційна комісія, скоріше всього, не буде в школі. Яким чином з мого боку, ну, моє бачення, як ви працюєте. Де ми зараз знаходимося? От я розказую про рамку. Далі ви собі робите індивідуальний план. А ми зараз, я думаю, що у нас зараз нетворкінг, так? Нетворкінг, тому що це всі речі будуть викладені в інтернеті. І тоді, коли ви ознайомитеся з цим документом, ви можете з першого пункту перейти до застосування, але для цього щось треба зробити. Для цього треба ознайомитися з ресурсами, для цього треба подивитися в віртуал, і для цього треба прийти відвідати ще багато тренінгів, крім сьогоднішнього, ну це не тренінг. Такі три речі я би виставила, як ті, ну вони не нові, для цієї аудиторії не нові, але для України вони нові. Для України нове те, що є безперервність, скільки годин закладено вам для того, щоб пройти сертифікацію. Не 5 років, а 3 роки. Скільки годин? 150. А до сих пір 5 років. І скільки було годин вам обов'язково? 72. Тобто ви переходили від атестації до атестації, маючи сертифікат на 72 години. Тепер же це безперервність. Тепер 3 роки і 150 годин. Тому дуже важливо буде наявність сертифікатів, наявність всіляких посвідчень, ваше відвідування, ваша добра воля для того, щоб ви могли професійно розвиватися. Рефлексія – це так само та нова річ, яку ми до сих пір дуже тяжко робили. Це є анонімне анкетування. Попробуйте провести в себе анонімне анкетування в класі. Так, щоб там були просто птічки-галочки. І ви подивитеся, що ви отримаєте те, що ви зовсім не очікували. Зовсім не очікували. Тому що тут картинка зовсім інша, ніж ви там.
Тому рефлексія – це якраз та річ, яка закладена. І в документі є дуже багато видів додатків всіляких. І тлумачені додатків, і ви там це все знайдете. Евалюація, я сказала, це порівняно, що було вчора, що у нас сьогодні, що у нас завтра. Оце евалюація. А це ми працюємо далі. Дякую за увагу.